Деяким довелося просто кинути спідню білизну в валізу, сісти в автобус і евакуюватися. Я зараз живий, і це найкраще, що я можу мати на даний момент. Бо це природньо, коли вона сумує за минулим, це природньо, коли вона плаче, відчуває страх та безнадію. Може бути таке, що тобі просто країна не підходить. В такому стані претензій, все не так і все не подобається, запитає себе, а яка мені вигода зараз жалітися? А що робити, от, якщо ти приїжджаєш в нову країну, все, що ти маєш, це одна маленька валіза. Важливим кроком є те, щоб людина дозволила в новій країні собі побудувати новий дім. Півроку, і в мене нічого не вийшло, поїхали. Ні, Канада – це країна, яка потребує більше часу. Як змиритися з тим, що минулого життя вже немає? Він безхатько готовий допомагати українцям, тому що він вважає, що нам складніше тут, ніж йому. Позитивні афірмації. Я прокидаюся, я їх проговорюю до себе в дзеркало. Я повинен змусити себе жити в цій країні. Усім привіт! Ви дивитесь подкаст у Канаді, і я його ведуча Юлія Коваленко. У Канаді це перший україномовний подкаст про життя в Канаді. Тут я спілкуюся з українцями, які проживають зараз в Канаді, та розпитую їх історії, які мало хто наважується розказати публічно. Якщо ви бачите мене і подкаст у Канаді вперше, обов'язково підписуйтесь на канал You Multicultural. Нові випуски тут кожного тижня. Ну, я перш за все дякую усім, хто підтримав канал своєю підпискою і не пропускає нові випуски. І особливо дякую тим людям, хто підтримав проєкт своїми донатами. У попередніх випусках ми вже обговорили багато важливих тем від стартапів до пошуку першої роботи в Канаді. Якщо ви ще не дивилися, то обов'язково перегляньте їх за посиланням в описі під цим відео. Але про яку кар'єру, гроші, бізнес можна говорити, якщо ти постійно в стресі і тривожних думках, що я взагалі в цій Канаді забув, я не можу, я не хочу так жити і заради чого всі ці жертви. Якщо ви хоч раз задавалися одним із цих запитань, тоді цей випуск саме для вас. Сьогодні ми торкнемось питань адаптації до нового життя в Канаді, втрати дому, проживання горя та відчуття «я тут чужий». Це такий класичний стартер-пак біженця, який по приїзду в нову країну отримує майже кожен іммігрант. І давайте знайомитися з експертами сьогоднішнього випуску. Отже, в гостях магістр з 6-річним досвідом у соціальній педагогіці та практичної психології Юлія Мороз. Юлія, привіт! Привіт, Юлічка! Та Сніжана Павленко, спеціаліст з практичної психології, лайф-коуч з 20-річним стажем. Сніжана, привіт! Привіт, дівчата! Сьогодні у нас з вами дуже важлива місія – дати відповіді багатьом іммігрантам, які досі проживають стрес, проживають свою адаптацію. Деяким вдається прожити адаптацію за короткий період часу, хтось за декілька років з цим не може впоратися. І знаєте, дуже часто я бачу у Facebook-групах, люди щиро діляться своїми переживаннями, своїми історіями. І насправді це в якійсь мірі навіть допомагає. Тому що ти відчуваєш, що ти не один проходиш через те, що ти проходиш. Але, на жаль, дуже часто це закінчується скандалами або непорозумінням, сварками різними. Тому я хочу, аби ви, як психологи, пояснили, як з цим боротися і як з цим змиритися, і як це прожити. І перше запитання, з якого я хочу почати. Ви, як психологи, маючи освіту, маючи знання, маючи досвід, чи допомогли вам всі ці знання і досвід легше пройти адаптацію? Юля? Юль, дякую за запитання, воно дійсно актуальне, тому що я зустрічала таку думку, що якщо ти психолог, то ти богиня, якій все вдається дуже просто і швидко, і ніяка адаптація на тебе не впливає. Ти лишаєшся в своєму балансі, і все у тебе просто окей. Це суцільна неправда. В силу того, що будь-яка людина, вона залишається людиною, маючи різні професії. Так, я психолог, я маю знання, я маю навички, але я також і людина, яка проживає певні етапи. Тому перше, що хочу сказати, якщо ви думаєте, що психологи не переживають адаптацію, це неправда. Але вони переживають її по-іншому. І я думаю, Сніжана зі мною згодиться. Звичайно. Секрет в тому, що маючи певні навики,
ти їх можеш приміняти в будь-яких обставинах. Стресостійкість, вміння керувати своїми емоціями, вміння називати свої емоції. Так, я відчуваю, що я, наприклад, завмерла і сижу, і нічого не роблю. І тільки нею всередині або не всередині. Я розумію, що мені треба для цього зробити. Задати собі питання, чому я тут сижу, яка моя вигода і що я з цього хочу. Я хочу, щоб мене пожаліли. Ну добре, пожалію себе 5 хвилин, а далі я піду. І оцей момент, якщо ти його залишаєш на тому місці, який був, він може перейти в депресію і оці складні стани, адаптації. Але можна його зловити, прожити по-іншому. І для мене це було дійсно важливо, тому що це моя не перша адаптація. Я зізнаюсь, це мій другий досвід адаптації. І перша адаптація була зовсім іншою. І коли я їхала в Канаду, у мене було скільки планів. І дійсно планів, які я хотіла втілити для адаптації новоприбулих та переселенців в Канаді. Чому? Тому що на момент, будучи в Естонії, я думала, що у мене буде дуже багато сили. І був дійсно ідея реалізувати проєкт підтримки людей, благодійний проєкт, але дати їм знання стосовно адаптації, дати методи себе, як підтримати, і попрацювати в певних методиках стабілізації, зняти напругу, тобто, щоб такі прості елементи, але люди знали. Але Канада взяла своє. Тому те, що люди говорять, що кожна адаптація різна, це правда. Це я підтверджую на своєму власному досвіді. І переконання, що ти зможеш все, так, ти ще трошки зможеш, але точно не все. Тому що ти людина, і в тебе така ж сама етапність проживання, як і в інших. Але я можу сказати і навіть похвалити себе за те, що за рік я пройшла ці етапи достатньо екологічно, а в мене не було великих провалів, в мене була можливість спертися на свої ноги і на ті моменти, які у мене були вже в житті. Це сім'я і це професія. Я її не залишила, я пішла далі. І це була моя підтримка і моя адаптація. Тобто я свідомо розумію, що якби не психологія, ароматерапія, а сім'я, я б цю адаптацію проходила набагато складніше. Тому мені дійсно є чим поділитися, і ідея залишилась, можливо, я її і втілю, але точно не в перший рік. Тобто це були дуже завищені такі, знаєш, вимоги до себе. Така дуже рожева картинка, що у мене буде дуже багато сили, енергії, ентузіазму. Ні, я теж людина і маю право на проживання адаптації такою, як вона є у кожного. Але хороша новина, що це закінчується. Це закінчується, і це теж життя, це теж досвід, в якому кожен може взяти для себе цінне. І в наступному вже не повторювати, наприклад, помилки, які робив, або дати пораду, дійсно пораду, не розказувати страшилки, як ти розказувала. Цікавий, до речі, момент. Люди люблять ділитися своїми невдачами, страхами, переживаннями, але вони не говорять, що це не у всіх так буде. Тобто я у всіх коментарях писала внизу, це тільки у мене, це так не у всіх. Тому що, читаючи це все, наприклад, людина, яка збирається їхати, вона прочитала таку коментар, і не один, і вже вона боїться. Тобто в неї є вже страх невиправданий, по-перше, не підтверджений. І вона думає, що в неї буде так само. Ні, не обов'язково. Навіть якщо ви читаєте якісь відгуки або коментарі, не накладайте їх на себе. Це ваше життя, і ви вправі його змінювати. І ви можете взяти якийсь досвід, дійсно взяти той момент, який, про який людина хотіла вам розказати. Наприклад, там не ходи вночі, бо страшно. Окей, ну не ходи вночі, все. Це лише факт, але ж не бійся постійно цього місця. Людина лише хотіла сказати, що є певні місця, в які ходити не потрібно. І це правда. Ми поговоримо про безпеку і про те, як взагалі ці коментарі, думка інших впливає на те, як це відображається на стані інших іммігрантів. Сніжана, розкажи, чи допомогли тобі твої знання психології, твій досвід пройти легше свою імміграцію? Скільки часу ти вже в Канаді? Да, я тут погоджуюсь з колегою, з Юлією, що психологи теж люди.
і знання з психології дають краще зрозуміти свої емоції і те, як ти реагуєш на зовнішній світ і реагуєш взагалі на те, що відбувається. Я в Канаді трохи менше року і почала з того, що почала вибудовувати свої опори, внутрішні і зовнішні. До зовнішніх опор відносяться, я почала знайомитися з різними людьми, заводити нових друзів. Я почала дивитися, чим я можу займатися в Канаді і вибудовувати свій кар'єрний шлях. Звичайно, я почала знайомитися з громадою, яка тут є, з українським осередком. Да? Це те, що стосується зовнішніх опор. Що стосується внутрішніх опор, вони теж мені були потрібні, тому що це і самооцінка моя, яку я повинна була тут теж вибудувати, да? Що я себе представляю, взагалі, що я можу в цій країні здобути і як я буду жити далі. Ну і ось, в принципі, всі ці знання з психології дають мені на даний момент краще себе відчувати, і я думаю, що я проходжу легку адаптацію. Я не бачу якихось провалів і зривів в своєму психологічному здоров'ї. Ну, в принципі, от те, що я хочу сказати. І поділюся обов'язково з глядачами, з українцями, як їм адаптуватися краще в незнайомій країні, в чужій країні. Так, у нас сьогодні ще така дуже особлива тема, тому що це не просто ми говоримо про імміграцію, ми говоримо, перш за все, про вимушену імміграцію, тому що багато хто не мали часу себе підготувати морально. Я вже навіть не говорю про те, що не вдалося підготувати себе матеріально, що також важливо про імміграцію, але деяким довелося просто кинути, скажу зараз, можливо, грубо, але кинути спідню білизну в валізу, сісти в автобуси і евакуюватися. І от як змиритися з тим, що минулого життя вже немає? Знаєш, Юль, це дійсно таке питання достатньо складне. І різниця в імміграції запланованій, або б хоча б такій, як була у нас, з іншої країни, достатньо обдуманий і без стресу. І вимушена імміграція – це зовсім інші речі, дійсно. Ти знаєш, я вивчала це питання і дійшла до того, що людина, яка вимушено мігрує, вона постійно ретравматизується. Тобто в неї є основна травма. Кожен раз, коли вона змінює місце, країну, вона отримує новий стрес. І цей стрес потрібно, скажімо, пережити, адаптуватись. Вона не встигає до цього. Якщо взяти ті обставини, коли люди виїжджали і жили в таборах, на кордонах, в місцях, де було не дуже пристосовано для життя, це взагалі такий досвід, який потрібно буде прожити особисто кожному. І моя особиста думка, що це потрібно брати відповідальність на себе і працювати особисто по можливості із спеціалістами. Кожний по-різному проживає. Є люди, які дуже просто це проходять. І це залежить від гнучкості психіки, від того, наскільки вона може адаптуватися і швидко взяти нові правила життя. В декого це вже набутий був досвід. Ті, хто евакуювався, вони, можливо, подорожували багато, можливо, десь були відрядження. Тобто в них є досвід і розуміння, що мені робити далі. Навіть в таких стресових ситуаціях у людини вже є досвід, і нікуди він не дівся. Він є, і він дає можливість сказати, це закінчиться, і все буде по-іншому. І оце розуміння дає можливість стабілізувати психіку, вернутися до себе. Людина, яка ніколи нікуди не переїжджала, припустимо, там жінки із, я бачила один сюжет, де жінки із полонини їхали перший раз взагалі не, в чужу країну, за кордон, коли вони навіть в райцентрі не були. Оце складно, дійсно, тому що у людини не те, що культурний шок, у неї повна дезадаптація, вона не розуміє, куди, що їй робити. І от таким потрібна дійсно допомога і ведення. А благо, у таких місцях, де було багато переселенців, спеціалісти працювали, дійсно, і волонтери, і надавали допомогу. Але далі, коли людина вже приїжджає в нову країну, стабілізується, знаходить житло, роботу, далі це її особиста відповідальність – взяти
на себе місію прожити той стрес, тому що він нікуди не дівся, він є, його потрібно прожити. І перше – це прийняти факт, що так, оця ситуація була зі мною. Так, я тікала від війни. Не прикривати якимись там картинками, я переїхала, я мігрувала. Ні, це неправда. Просто прийняти цей факт як факт і з цим трішки пожити. І тоді твоя психіка почне, напруга спаде, і психіка почне більш адекватно реагувати на обставини. Ти почнеш думати, о, окей, я в новому місці, мені треба що? Мені треба дізнатися, куди дитину в садочок відправити або в школу. Які такі нагальні речі мені потрібно зробити? Не залишатись у цьому стані, я втік, я жертва, я нічого не можу. Оцей стан жертви, він просто руйнує людину з самого її початку. Тому основна задача, навіть підтримуючи групу або... є ще таке, я проходила тренінг, де ми вивчали коло підтримки. Люди збираються і просто розказують свою історію. Це робиться для того, щоб вивести цю інформацію назовні, прожити, проплакати, але вийти з стану стресу і зрозуміти, що я не жертва. Я зараз живий, і це найкраще, що я можу мати на даний момент. Я можу рухатись далі, я можу щось робити, я можу змінювати, я можу думати, мріяти. Ну, окей, не мріяти, поки що не мріяти, але я можу потурбуватись про себе і про близьких. Ось це саме основне, що дасть можливість стабілізувати психіку. Коли вона стабілізована, ось тоді вже можна йти і в психотерапію, і в зняття стресів і напруги з тіла, тому що там теж дуже багато питань. Люди зажаті, і вони не розуміють, чому в них болять спини, ноги і так далі. Це емоції, які залишилися в тілі. Навіть якщо є можливість сходити в спортзал, в басейн, десь тобі дали можливість порухати своїм тілом, робіть це, будь ласка. І ваша психіка скаже вам дякую. Ваш кортизол піде вниз, і ви видихнете і відчуєте це життя. Ви зможете це зробити на фізичному рівні. Це дуже добре, коли є з ким поділитися, так, кому розказати, тому що, на жаль, багато одиноких людей, багато людей, які не можуть знайти тут жодних друзів, знайомих, і вони не вміють заводити навіть нових друзів, знайомих. Люди просто справді приїхали з однією валізою, з мінімумом знань, як поводити себе в новій країні, особливо багато тих людей, які навіть жодного разу не були за кордоном, мені здається, а тут відразу вони в іншій країні, на іншій півкулі, в Канаді, це взагалі для багатьох просто інший світ. Сніжана, що робити, от, якщо ти приїжджаєш в нову країну, і все, що ти маєш, це валіза, це одна маленька валіза. Ну, я тут хочу ще доповнити стосовно втрати минулого життя та дому. Це дійсно глибока травма, яка може залишити людину в стані шоку, смутку і взагалі без надії. Щоб я порекомендувала, першим кроком, дійсно, як Юля сказала, це потрібно прожити ті емоції, які людина відчуває. Бо це природньо, коли вона сумує за минулим, це природньо, коли вона плаче, це природньо, коли вона відчуває страх та безнадію. Ці емоції потрібно прожити для того, щоб другим кроком буде це вибудувати оці свої опори, і зовнішні, і внутрішні, про які я говорила. В новій країні потрібно обов'язково заводити нові соціальні зв'язки, тобто знайомитися з людьми, заводити друзів, да? Шукати роботу, йти на роботу, звичайно, бо це є соціалізація людини. Із внутрішніх опор, звичайно, потрібно звернутися краще за допомогою спеціаліста, тому що і самооцінку потрібно буде підвищити, і зі стресом, тривогою потрібно буде попрацювати. І це людині зазвичай важко самі зробити, тому я б наполягала навіть на те, щоб люди йшли в терапію. Вони не боялися психологів, вони довіряли спеціалістам і намагалися собі допомогти. Важливим кроком є те, щоб людина дозволила в новій країні собі побудувати новий дім, створити нове життя. Отак би я сказала. Бо інколи люди собі цього не дозволяють, вони залишаються в минулому, тягнуть спогади минулого в теперішнє, і дуже важко саме на цьому підґрунті
створити майбутнє. Тому за допомогою терапії це можна зробити. Я навіть знаю, що за 4 сеанси, ну якщо це людина не в глибокій депресії, можна вже почати вибудовувати нове життя в новій країні з новими правилами, з новими цінностями. А є якийсь такий червоний прапорець, коли ти розумієш, що ну ні, я можу з цим сам впоратися ще, і коли вже от все, коли це знак, що треба йти в терапію, треба звертатися до допомоги, я сам з цим впоратися не зможу. Так, я можу сказати те, що якщо ви на протязі місяця відчуваєте постійний стрес, тривогу, занепокоєння, я навіть би сказала там 2-3 тижні, ну але візьмемо місяць, да? Якщо ви більше місяця перебуваєте в такому стані, це є самий основний червоний флажок. Тобто це не окей, якщо ти півроку в цьому стані живеш і не можеш впоратися, не можеш звичайно себе витягнути. Звичайно, ні, тому що, як я вже сказала, що це не швидкий процес, да, виходу з такого стану. Але якщо максимально швидко зреагувати, люди на протязі уже 2-3 місяців проходять адаптацію. Ну, це вважається легка адаптація. Якщо це півроку, ну це вже така середньої важкості адаптація. Да? Якщо більше року людина тягне за собою минуле і постійно в негативі перебуває, ну тут ну, так не можна просто жити так неправильно, своє тіло і свою психіку доводити до такого стану. А може бути таке, що тобі просто країна не підходить? Проблема не в тобі, це якби проблема в країні, тобто що просто мені змінювати країну, і чи можна себе взагалі змусити полюбити країну, в якій тобі от некомфортно, ти живеш в цьому стані, от, ти відчуваєш тривожність протягом 3-4 місяців. Угу. Це що означає? Що мені треба змінювати країну? Чи терапія може допомогти в цьому? Ти знаєш, цікаве питання, само собою побудоване. Я повинен змусити себе жити в цій країні. От слово «змусити» мене дуже так, я його почула яскраво, в силу того, що ніхто нікого не має до чогось змушувати. Якщо тобі некомфортно, і ти правду, говориш сам собі правду, відповідаєш на питання, мені подобається ця країна? Окей, що мені подобається? Береш ручку, блокнот і пишеш, мені подобається перший, другий, третій пункт, написав. Мені не подобається в цій країні, ще написав. Аналізуєш і дивишся, що я мав, що я отримав, що я втратив, що я здобув. Тобто чіткий аналіз і правдива відповідь на свої запитання. Якщо на це все запитання ти проаналізував, без емоцій, просто, прагматично, чисто аналітично, подивився на це все і говориш, да, правда, мені було краще в тій країні. І це підтверджується твоїм внутрішнім станом, твоїм внутрішнім відчуттям. Коли ти кладеш руку на серце і кажеш, я хочу тут бути, а там все ворушиться, бурлить, і тобі некомфортно, твоє тіло каже ні, ні, а ти його не слухаєш. Оце вже дисонанс. А якщо твоє тіло каже, ти розумом кажеш, все погано, тут жити неможливо, проаналізував, руку на серце поклав і кажеш, ну що, як тобі тут живеться? Хочеш переїжджати знову назад, наприклад, там в якусь країну Європи, припустимо, і чекаєш, що скаже твоє сердечко? А воно спокійне, просто, тиха вода на Red River. Ну, Red River не тихий, правда? Ну, одним словом, що ти спокійний, ти сприймаєш це, ти бачиш факти, ти відчуваєш серцем. Ну тоді розбирайся, що тобі тут не подобається. Не подобається робота, міняй роботу. Не подобається місто, зміни місто. Потрібно конкретно дати чесну відповідь на своє питання, що тобі не подобається. А зібрати валізи завжди можна. Переїхати завжди можна. Пожалітися і розказати, що все погано, теж можна, правда. Але де тут твоя вигода? Що ти від цього отримуєш? Дуже класне, до речі, запитання. Коли ви в такому стані претензій, все не так і все не подобається, запитай себе, а яка мені вигода зараз жалітися? Що я від цього отримую? І послухай, що скаже твій розум? Тіло, що скаже тіло, що скаже твій розум? Це чисто відповідь така чесна. Ну так, да, я хочу, щоб мене там, я написав відгук у соцмережах, дуже такий агресивно налаштований, з емоціями. Чому?
тому що я просто був дуже сердитий, бо мене там хтось на роботі образив. Окей, мене образило, мені від цього легше стало? Ну, так собі не сильно легше стало. То розбирайся з собою. Тобто емоції можна проживати якісно з собою, не виносячи їх на люди в загальний огляд, щоб потім були такі дисонансні історії. В плані все погано, давайте всі бистренько, чому ми приїхали в цю Канаду, все так погано. Так, не просто, факт, правда. Не все так швидко. І на рахунок адаптації я читала нещодавно дослідження, які говорять, що адаптація змінилась в плані обставин. Тобто, звичайна адаптація так, от спокійна, переїзд, так. Якщо це вимушена адаптація, то вона займає рік мінімум в силу того, що ці всі періоди адаптації вони стають довшими. Mm-hmm. Довшими. І це нормально, якщо за рік ви змогли знайти житло, яке вас влаштовує. У вас є 2-3 друга хоча б, з якими можна поговорити. У вас є, наприклад, місце, куди ви ходите для відпочинку. Спортзал, якісь, я не знаю, спортивні заняття. До речі, дуже класно організували клуб для українців, які хочуть займатися спортом. Тільки бери і використовуй. Дійсно, класно. Є місця, є організовано це все. Якщо ти маєш уже от таких маленьких зовнішніх опор, так, ти їх маєш. І твій внутрішній стан, ти аналізуєш, він кращий дійсно, чим був спочатку, як я приїхав, або краще, чим був півроку, я вже себе відчуваю, я вже, мої очі відкрились, я вже бачу можливості, у мене з'явився інтерес до цієї країни, але щось мене не влаштовує. То не варто знову, знаєш, кидати все і стартувати знову з нуля. Давайте собі відповідь чесно, ви знову стартуєте з нуля. Чи готові ви знову стартувати так, з нуля? Так. Так, що мені, до речі, часто допомагає, це справді рутина і от повернення до моїх справ, якими я займалася в Україні. Так. Це спорт, це танці, я mm-hmm. знала, що мені треба йти шукати нові знайомства, я одна з цим не порася, і, напевно, тому моя адаптація була доволі такою, я б теж сказала, легкою, і інколи знову, потім, знаєте, було такі хвилі, потім накриває, але в загальному я просто... Ось саме для мене, що працює, це рутина, напевно. Дуже часто, знаєте, коли ти живеш в Україні, про Канаду всі говорять, що це така ідеальна країна для життя. От там все так класно, там багато роботи, там високі зарплати, там безпечно. І коли ти приїжджаєш, ти бачиш цю реальність, яка не відповідає твоїм очікуванням. Що робити, коли... Очікування не співпадають з реальністю. Я, по-перше, б сказала так, що очікування, вони теж повинні бути адекватні. Як Юля сказала, да, дійсно, можна все кинути на емоціях і поїхати в іншу країну. А де є гарантія, що в іншій країні не будуть нові виклики? Ну, вони дійсно будуть. Але коли людина сяде і проаналізує, що взагалі сталося, це я на емоціях приймаю такі рішення, да? Це в мене щось на роботі трапилося, це щось в сім'ї в мене ну, не так, і країна, мені здається, не такою. Да? І потрібно ну, якби зрозуміти період адаптації. При вимушеній адаптації він подовжується. Якщо при адаптації звичайній, він там іде від 3 місяців до півроку, да? Коли вимушена адаптація, дійсно, статистика говорить про те, що це займає рік і навіть більше. Про цей момент потрібно пам'ятати теж. Потім, звичайно, важливість підтримки. Да? Дійсно, в Канаді дуже багато є громад українських, які підтримують новоприбулих. Це і осередок, це і створена профспілка, да, спортспілка. Спортспілка, яку я теж відвідую, де я теж займаюся, ходжу на волейбол, на теніс, на йогу, на стрейчинг. Ну, це дійсно ті зовнішні опори, ну, які потрібно виробляти в себе. Да? Розуміючи, скільки всього надає Канада для українців, ну, я б таких висновків про те, що Канада – це там не для мене, наприклад, да, я б не робила. Ну, мені подобається, да, я розумію, що я тут бачу своє майбутнє. Це теж потрібно аналізувати, наскільки людина може прослідкувати, чи є в неї якісь шанси вибудувати ту кар'єру, яка в неї була там в Україні або в іншій країні. Ну, це дуже важливо. І коли сісти все це проаналізувати, ти, звичайно, розумієш, що, ну, а чому так все на емоціях
рвати, чому їхати, якщо можна гарно тут жити, якщо розуміти ці всі етапи адаптації. Ти знаєш, хотіла б ще додати трішки. А основним ключом до того, щоб вирішити це питання, це бути правдивим з собою і розуміти, чого ти хочеш. Дійсно, люди можуть сказати, мені не підходить ця країна, тому що я адекватно не люблю мороз під мінус 40. Я просто його не сприймаю фізіологічно. Це правда. Є люди, які люблять тепло, які люблять море. Різний клімат різним людям може не підходити. Це факт. Я знаю дійсно людей, які люблять зиму, і вони прям на міри доїхали в Вінніпег, Манітобу, тому що це прям моя країна. Так. І дивись, як цікаво. Не може бути для всіх дуже подобатись там одна квітка, одна дивиться людина на цю квітку і каже, вона просто неперевершено гарна, а друга дивиться і каже, ну якась простенька, а третя дивиться, ну якийсь бур'ян взагалі. Тобто, скільки людей, скільки поглядів. Тому, якщо ви знаєте себе, ви відчуваєте себе і ви вірите собі, ви знаєте, чого ви хочете, ви знайомі з собою, скажімо так, то ви знаєте, що вам робити. Бо тут не можна сказати, що так на емоціях, папах, все, поїхали. Півроку, і в мене нічого не вийшло, поїхали. Ні, Канада – це країна, яка потребує більше часу. Якого розміру країна, скільки тут і адаптація, і пошук хорошої роботи, то все дійсно стає довшим. Це по моїх відчуттях, особисто моя суб'єктивна думка. Але в цьому нічого поганого немає. Це просто специфіка цього континенту. Я для себе зробила такі висновки, що континент має значення теж. Тому що, коли я відкрила карту і подивилася, через 4 місяці проживання в Канаді, де я знаходжуся і де я була, для мене це був фактор розуміння, що ось земля – це Канада, це інший континент. І мені це допомогло. Я ніби заземлилася і відчула цю землю по-іншому. Це правда. І коли ти це відчуваєш, в тебе ніби з'являються інші думки, емоції і навіть сили. Тільки розуміння того, де я знаходжусь. Я не в підвішеному стані, я не літаю десь тут в просторі, ще не приземлилася вже 6 місяців, а я ще лечу в літаку. Ні, я ось тут, а це така країна, а у неї така культура, а в неї така історія, а то скільки можливостей, а що я можу зробити для цієї країни, щоб тут було людям краще жити? Або, не знаю, там створити щось таке нове, чого тут ще й не було. От коли з такої позиції дивишся, в тебе появляється такий авантюризм, можливо, навіть, і енергія на те, щоб вивчати цю країну, рухатися і будувати це життя, нове життя, своє, але те, яке ти хочеш мати. І, напевно, закінчити я б хотіла такою фразою, що психологічно все-таки варто спробувати знизити очікування і більше сфокусуватися на тому, як можна покращити ситуацію, в якій ти знаходишся саме зараз. І якщо через час розчарування не минає, ти розумієш, що це не твоя країна, не твій варіант, тоді дійсно потрібно розглянути альтернативні варіанти. Альтернативні варіанти – це і Америка, і Європа, да, і тобто шукати себе, шукати те місце, де ти будеш відчувати себе вдома. Але насправді, знаєте, знову ж таки, не так просто від усього цього відмовитися, тому що ти вклав стільки вже ресурсів в цю імміграцію. Ти вже, здається, там і купив машину, ти купив меблі для нової квартири, і квитки навіть, да, в Канаду. І реально вклав вже багато. І складно просто так от відмовитися від усього. І знову зробити ще один крок в невідоме, по суті. Тому в мене таке питання, чи можна собі взагалі якось повернути відчуття дому? І що робити, якщо ти вже зробив стільки кроків, а ти не відчуваєш себе так? Знаєш, я поділюсь своєю історією. Цього року на день народження вітала мене моя краща подруга, яка все життя прожила в Україні, а в моєму селі. І ми з нею розмовляємо, вона питає, а коли ти повернешся додому? І я трішки навіть так зависла, я не змогла навіть дати відповідь на питання, тому що я зрозуміла, що я... А де мій дім? Де мій дім? І я її запитала, ти знаєш, а Україна – це для мене батьківщина, правда? Я її люблю, я її ціную, я сюди хочу повертатись, тому що тут я виросла, тут я народилась. Але я прожила 5 років в іншій країні, в Естонії. Це мій дім? Ні, я там, в мене нема дому. Ми приїхали в Канаду, це мій дім?
І я прийшла до висновку, що мій дім там, де я, і там, де моя сім'я на даний момент. І яким би він не був, він для мене цінний, він для мене буде комфортний, наскільки я це влаштую. Тобто це від мене залежить просто. І так, правда, спочатку ніби все чуже. Очі не звикли бачити це все. Проходить місяць-два, ти ходиш по одних вулицях, твої очі вже не так реагують на інший колір обличчя людей, на інший одяг, на інші запахи навіть. Ти перестаєш уже наскільки акцентуватися. І це просто робота твого мозку. Він зробив собі нові нейронні зв'язки, йому окей, і ти вже розслаблений. Потрішки, потрошки ти просуваєшся в цьому і все-таки будуй свій дім такий, який ти хочеш мати. Складно, правда, складно. Різні, я навіть не можу пояснити, тут різні у кожного обставини, і тут різні навіть можна розглядати аспекти. Але в загальному дуже крута штука, що в Канаді квартири здаються без меблів. Це не дуже крута штука. Я розкажу, чому. Постійно ти все на собі, це збираєш, розбираєш, перевозиш. Але давай мені цікаво. Я в своєму почати. Житті ніколи не облаштовувала будинок. Так. Завжди. В Україні знімалися квартири, всі вже облаштовані. В Естонії та ж сама історія, там немає такої можливості теж, щоб облаштовувати. І коли ми збиралися в Канаду, для мене був стрес, чесно. Я не могла уявити, як я цілу квартиру, де я візьму ці меблі, і взагалі це було страшно. Але коли ми приїхали, я почала вивчати магазини, інтернет, маркетплейс. Тобто я все почала вивчати, і я була зайнята. У мене місяць було зайнято пошуками варіантів, де що. Потім, коли ми вже заселились в квартиру з одним матрасом і двома валізами, і одна каструля була. Все, я почала з азартом облаштовувати наш будинок, правда. Всі один матрас, я думаю. Все було круто. Коли ти завозиш перший матрас в нову, ну як, в нову квартиру. Мені це не було не дискомфортно, мені це було цікаво. Я навіть подумала про те, що людина взагалі, по суті, це кочівник. Якщо подивитися в історію, людина – це плем'я, яке кочувало і постійно переходило з місця на місце. Невже їм так необхідно було те дерево, яке росте, або ті гори? Ну, можливо, їм подобалось, але вони постійно переїжджали і постійно звикали. Значить, цей навик є. Він є ще й з пращурів. Його просто потрібно достати і оцей дух підняти в собі, що я зараз кочівник, та правда, сплю на підлозі, ну і нічого страшного, зато є чим вкритися, зато тепла, м'яка підлога. Зато дитині дуже цікаво, він реально був в захваті від того, що ми спали просто покотом на підлозі. І оцей далі етап, коли я облаштовувала свій будинок, він дав мені натхнення. Тобто я творчо підійшла до цього. Ось це мені подобається, ось ця картинка мені подобається, отам те. І воно дає можливість зробити оцей дім такий, як ти хочеш. І він стає твоїм, тому що ти сам його зробив. А коли ти заселяєшся у квартиру, де є вже все приготовлено, оце вже чужий дім. От там важче, дійсно важче навіть сказати, що ну іду додому. А як додому? Я не відчуваю цього. Зроби так, щоб ти це відчув, хоча б отут, в елементарному. Наприклад, там привезли якусь свою улюблену серветку, поклади її на видне місце. Почепи картинку, яку ти любиш, ту, яку ти з собою взяв. До речі, дуже така важлива річ. Я ще й досі страждаю за своєю чашкою з квітами. Не знайшла я в Канаді такої чашки і залишила в Естонії. Тобі її поштою відправлять, якщо це щось для тебе дуже важливе. Не настільки. Теж момент. Але це як приклад, що якщо у вас є щось те, що ви взяли з собою, ваше рідне з дому, хоча б елемент, окей, ви приїхали взагалі пусті, нічого немає. Знайдіть речі, які були схожі на ті, які ви любили. І облаштуйте свій будинок так, щоб він вам нагадував про приємні спогади минулого. Не потрібно їх перекреслювати, забувати, казати, я не буду згадувати, бо це боляче. Так, боляче, правда. Але там були хороші моменти, і от хороші моменти потрібно зберегти і на базі оцих спогадів побудувати нові, почепити картину із виглядом будинку, навіть купити в доларемі продається такі дерев'яні будиночки, неймовірно гарні. Купити його, розмалювати і сказати, що так, зараз я живу в квартирі, так, я її знімаю, але я мрію про цей будинок. Він в мене буде. Це мій будинок і це мій дім. Я знаю, який він буде. Можливо, я ще не впевнений, де він буде, в якому місці, але я знаю його образ. Створити образ оцього дому, який я хочу мати.
І знаєш, така мені ідея, якби подобається, що не дім робить життя людини кращим, а людина за допомогою дому. Тобто дім – це як додаток. І дім – це не лише, це не фізичне, ось те, що ми бачимо. Це й оточення, це й спілкування, це й час, і хобі. Це все, це найперше відчуття безпеки. От якщо у вас є відчуття безпеки і спокою, тоді це ваш дім. Якщо у вас його немає, потрібно шукати чому. Швидше за все, це не пов'язано з країною, а пов'язано з внутрішнім станом людини. Щоб прискорити адаптацію, що варто зробити? Варто включитися в життя країни. Ну, так. По-перше, зрозуміло, кому потрібно вивчити або довчити мову. В Канаді є дуже багато можливостей це зробити. Це і українські церкви, які надають безкоштовні курси або частково курси за гроші англійської. Потім є Веларк, який теж може вас направити в різноманітні школи, де ви можете підвищити рівень своєї мови. Це потрібно, як вже багато раз було згадано, будувати соціальні зв'язки через волонтерство. Я, чесно кажучи, не знаю, як в Європі, да, але в тих країнах, в яких я жила, ну, таких можливостей не було, що через волонтерство ви могли теж собі вибудувати оці соціальні зв'язки і навіть знайти друзів, знайти роботу і бути корисною у суспільству. Залучатися до місцевих культурних та освітніх програм – це теж дуже важливо. І, звичайно, створювати нові щоденні ритуали для себе. Ну, наприклад, скажу, ну, про свій звичайний день. З чого в мене він починається? Це, звичайно, позитивні афірмації. Я прокидаюся, я їх проговорюю до себе в дзеркало. Навіть якщо не віриш? Я вірю поки що і буду продовжувати вірити. І так закінчується мій день цими позитивними афірмаціями, якими я налаштовую себе на сьогоднішній день, і коли лягаю спати, да, я налаштовую на кращий сон, щоб заснути. Потім протягом дня я обов'язково або десь іду, займаюся спортом, або йду в тренажерний зал, веду щоденник, звичайно, де я записую всі свої справи, які я сьогодні виконую. Це кожного дня англійська мова, або це в церкві, або це онлайн, або я сама читаю, там слухаю підкасти на англійській мові, слухаю музику. Це спорт. Прям рекомендую. Кожен для себе може вибрати в Канаді все, що йому подобається. Да? Для мене це там волейбол, теніс, пілатес, йога, тренажерний зал. Ну, звичайно, це не кожного усі дня. Усі різні, причому. Да, усі різні, але, спорту, да, але я для себе їх планую тоді, коли мені зручно. І за допомогою, знов-таки, рекламна така у нас пауза, да, спортивної профспілки. Ну, людина може, українець може вибрати для себе все, що йому подобається. Там більше навіть є. Ну, і, звичайно, це зустрічі з друзями, спілкування з людьми, пошук роботи, бо ну, я теж, як і всі люди, хочу працювати, хочу бути корисною суспільству. Це і редагування резюме, його направлення в різні інстанції, да, і там співбесіди, інтерв'ю, якщо мене запрошують. Ну, отак, оце мій день. Оце мій день кожного дня в Канаді. Я сподіваюся, що згодом все це залишиться, але з'явиться ще й постійна робота. І тоді, в принципі, я вважаю, що я остаточно справилася з адаптацією. Важливо прийняти рішення, що ти налаштований адаптуватися. Мені здається, це від цього і залежить, чи людина адаптується за пару місяців, чи за пару років. Угу. Якщо ти прийняв рішення, я хочу тут залишитися, ти починаєш робити дії, а не жалітися, жаліти себе. Так, та, що я для себе також підкреслила, важливо оточити себе з людьми, які також налаштовані на позитивну адаптацію і взагалі, які шукають якісь позитивні аспекти цієї імміграції, а не лише просто ниють. Ну, так, це грубо кажучи, але так воно і є, по суті. Так. Тому це важливо, так. Тобто у нас спорт, афірмації і, звичайно, спілкування. Знайомства, да. Активності. Добре. Хочу поговорити тепер про безпеку в місті.
для українців це питання, напевно, номер один і основний чинник, який викликає культурний шок. Оце перший день і найбільший культурний шок. Навіть для мене це так і було, і для у всіх, кого я знаю, всі з цим зіштовхувалися. А хоча це не лише, да, у Вінніпезі ми бачимо велику проблему з безхатьками на вулиці, людьми з залежностями, з якимось там відхиленнями. Це так по всій Північній Америці, в Торонто, в Ванкувері, я бачила це своїми очима. Але ми розуміємо, що якби ми змінити нічого тут не можемо. І чи є сенс турбуватися про те, що ти не можеш змінити, чи все-таки, не знаю, змиритися з цим? Як собі пояснити такі явища, щоб вашій психіці було легше справитися з цим? Ну, відчуття безпеки на новому місці – це, ну, така природня реакція, звичайно. Ми з вами жили в іншому світі, можна так сказати, да, коли і люди із залежностями, і психічно хворі, і безхатьки були, але не так багато. Да. Ми їх не бачили, їх ховали від суспільства. В суспільстві, в якому знаходимося ми зараз, в Канаді, да, в Америці взагалі, дійсно, ми це все побачили своїми очима. Ми тепер розуміємо, що люди є різні, люди є з різними захворюваннями, і що до них можна толерантно відноситися, да, з ними можна жити, з ними можна існувати, як це роблять канадійці. І, звичайно, для мене це теж був шок, але, ну, така стратегія в психології існує, певні стратегії існують. Ну, це дійсно потрібно знати свій район, ну, стосується психології в Канаді, да? Потрібно, коли ти вибираєш будинок, знати свій район, в якому ти мешкаєш. Ну, це якби мені теж таку рекомендацію надавали психологи канадійські. Ну, я теж до них зверталася з такою проблемою. От як? Я поки була в такому культурному шоці, знаєте. Вони мені сказали, да, вибираєш будинок, вибираєш квартиру, дивися, що це за район. Знайомся обов'язково з сусідами. Тобто ти повинна знати, хто біля тебе живе. Навпроти, біля. Ну, тобто це вже рівень безпеки буде підвищений. Да? Ну, тобто ти вже будеш розуміти, що нормальні люди живуть. Да, всіх інших ти можеш зустрічати десь на вулиці, в даунтауні, як ми це знаємо. Да? Але їх можна оминати і зазвичай, зазвичай. Вони не є агресивні, якщо, звичайно, не під якимись там препаратами, да, або не психічно хворі. Зазвичай просто безхатьки вони, ну, не чіпають, але це неприємно на них інколи дивитися. Потрібно зрозуміти, що ми нічого не можемо зробити. Якщо щось хочемо зробити і в нас є ресурс, то ми можемо долучитися до організацій місцевих, волонтерства і можемо якось там надавати допомогу або, можливо, підказувати якісь є пропозиції, як можна позбутися цією проблемою, ну, як вирішити взагалі це питання. Якщо у людини є ресурс такий, вона знає, як це зробити, то, я думаю, її тут обов'язково вислухають і, можливо, навіть її побажання приймуть. А в мене був теж такий досвід, коли ми тільки приїхали, я була не те, що шокована, а дуже шокована. І певний час я просто, коли їхала в автобусі, в мене були такі дебати в голові з урядом, з соцслужбами, з ким я тільки не розмовляла в голові, чесно, в мене, я думаю, як таке може бути? Невже це мої очі бачать? Невже? Я ж ніби у центрі міста в Естонії, в Талліні, можливо, ти була колись або бачила на картинці, це неймовірно чисте і гарнюще місто. Що тут трапилось не так? Де пішла якась історія в другу сторону? І оцей шок у мене був дійсно на фоні того, що я бачила дуже чистих, гарних людей, які виходили в центр прогулятися, де відпочити. Центр – це був культурний центр взагалі цієї країни. Малесенької, але країни, великий центр малесенької країни, я би так сказала. А тут я навіть була засмучена. Я була засмучена, тому що архітектура гарна, а місто зберегло певний свій такий шарм, але коли ти йдеш по ньому, а не їдеш на авто,
це трішки неприємно, неприємно і навіть трішки страшно. А це дійшло до того, що я просто вирішила змиритись, от просто прийняти це як факт. Так, ось це вулиця, ось вона така, ти можеш її обійти, ти можеш поїхати іншим автобусом, щоб її не проходити взагалі. Це твоє свідоме рішення, ти можеш це зробити. Можеш? Можу, все. Окей, ти не можеш добратися до, наприклад, центру, який знаходиться конкретно на цій вулиці, по-іншому ти не прийдеш. Добре, я їду по цій вулиці, але я дивлюся просто, якщо є адекватна якась небезпека, от реальна небезпека, хтось б'ється, я їх обійду, прийду дорогою, обійду, тому що це моє свідоме рішення, я розумію, що може бути недобре. Якщо я йду ввечері, то я буду йти біля гарно одягнутих, чистих людей, поблизу. І це теж моє свідоме рішення. І це не про те, що я там боюсь. Ні, я просто думаю наперед, що буде, якщо я зустріну компанію не дуже адекватних, а я тут сама. Окей, тобто все, що я змогла, я зробила для того, щоб бути спокійною. Я не переживаю в цей момент. Я нікого не боюсь. І розумію, що якщо буде якась дійсно небезпека, я буду на неї реагувати. Треба буде тікати, розуюся і побіжу. Треба буде кричати, я буду кричати. Тобто реагувати на обставини згідно їх наявності. От є, тоді реагую. Якщо я почну фантазувати, що якщо я зараз поїду в місто, в центр, там мене точно хтось образить, там мене точно хтось вкраде, та я туди ніколи не доберусь. Я не поїду просто. Якщо оці думки, вони мене просто залишать вдома. Навіщо? Навіщо себе настільки обмежувати? Знати правила цього міста, знати, так як Сніжана відмітила і сказала, що певні правила, певні райони, ну знай і все. І якщо дозволиш, поділюсь власним досвідом. Звичайно. Спілкування з безхатьком. А зима, пізно, 10 часов вечора, я на зупинці одна, і безхатько спить на зупинці. Я біля зупинки. Холод, вітер і сніг іде. Я чекаю автобус. Автобус не приїжджає, я чекаю наступний. Чекаю, ще хвилин 20 мені треба чекати. І я стою, я тісно боюсь, тому що вулиця пуста, абсолютно пуста. І я не знаю, що мені робити. Це, напевно, ну скільки там, 4 місяці, як ми були тут. І, можливо, там четвертий чи п'ятий раз, коли я була сама там. Ну, що робити? Чекаю. І стою, як маленька дівчинка, думаю так, я невидима. Я стою і просто думаю. Саме смішно, що ця людина просто просинається, встає і виходить до мене. Що робити? Тікати? Ну, неадекватно. Чому тікати? Він мені ще нічого не зробив. Він щось з мене хоче? Ну, зараз почую, що хоче. Тобто я сама з собою говорю, що мені робити зараз. Він адекватний? Він п'яний? Ні, не п'яний. Він, да, він грязний, але він адекватний. Він підходить і запитує мене такою дуже гарною англійською фразою, я їй скажу українською, вельмишановна пані, чи могли б ви бідному дядечку виділити $1 на чай? І тут цей рівень напруги спадає, я просто сміюсь. Він не розуміє, чому себе, я сміюсь з себе, що я така. Ти себе там так же накрутила за цей час. Правда. Він з цікавістю дивиться на мене, каже, ти з України? Кажу, да. І ми з ним розмовляємо 20 хвилин. І розмовляємо це, грубо скажучи, я слухаю. Він мені розказує про політику, про економіку, про його життя, а про те, що він готовий допомагати українцям, він, безхатько, готовий допомагати українцям, тому що він вважає, що їм нам складніше тут, ніж йому. Який рівень свідомості? Це безхатько. А я після цього видихнула, подякувала йому за розмову. Він подякував, що я його слухала. Йому потрібно просто поговорити, це правда. Він щасливий, правда, він щасливий, зайшов в автобус, сів, і він посміхався. І ти знаєш, я так подумала, а можливо, це те, що я мала зробити для цієї людини сьогодні. Я дійсно не можу змінити всю цю ситуацію з безхатьками, але з одним я змогла поговорити, і він відчув, що я з ним розмовляю на рівних, я не дивлюсь на нього зверху вниз або не тікаю від нього. Все. І цей момент зняв рівень напруги до такого моменту, що так, я спостерігаю. Я адекватна, я спостерігаю. Але в мене немає страху і немає такого відчуття, що це інші люди. Одні хворі, інші дійсно потребують допомоги, якщо вони залежні від наркотиків. Це хворі люди теж. А інші просто
ну, не повезло по життю. Ну, от так от. І в мене з'явилось співчуття до них. Просто співчуття. Ну, така от історія. Можливо, комусь вона буде корисною. Цікава історія, дійсно. Ну, і це би я б хотіла додати, що важливо зрозуміти, що ми не завжди можемо контролювати навколишнє середовище. Або змінювати соціальні явища, такі як там кількість бездомних та залежних людей. І постійно перебувати в негативі, ну, це теж не є окей, тому що ми будемо постійно тривожитися і у нас буде вироблятися рівень безпорадності. Тому потрібно сфокусуватися на своєму життю і зробити максимально все, що ти можеш зробити для себе. Ну, це про ті моменти, про які ми сьогодні проговорили. Щоб адаптуватися в цій країні, а якщо є додатковий ресурс, то да, якось вплинути на цю ситуацію і допомогти вирішити це питання, якщо є якісь пропозиції. Бо просто кричати, ну, якби, горю не завадиш. Знаєш, прийшла така думка, що хоча б взяти відповідальність за своє життя. Так, ми в новій країні, у нас не дуже багато заощаджень і валіза. Все, не стань безхатьком. Візьми відповідальність за себе. Виховай дитину так, щоб вона була успішною, розумною і не в лавах наркозалежних. Тобто це моя особиста відповідальність. І мені здається, вона має смисл. Тому що зробивши це, ти зменшиш кількість людей, які дійсно безпорадні і дійсно потребують допомоги, як не дивно. Так, в мене, до речі, звичайно, спочатку був шок від усього побаченого. Але коли я зрозуміла, що вони не несуть мені загрози, і вони дуже часто просто просять про долар, вони просять про поїсти, тоді я, мені не складно купити якийсь донес в Тім Хортенс. Я, до речі, теж один раз просто без хайку просив щось їсти. Я купила, замовила піцу, і я почула стільки слів вдячності за це. Я ніколи таких вдячних очей до себе, навіть, напевно, ніколи не бачила. Ніхто ніколи з такою вдячністю до мене не звертався. Мені здається, дуже забагато негативу від українців, на жаль. Можливо, хтось до кінця не розібрався, чому так відбувається, яка історія, що за цим криється. Якщо більше цьому не дати уваги, дізнатися для себе просто, тоді з'являється розуміння і повага, і менше небезпеки всередині ти відчуваєш. Правда. Менше говорить твоє его, а говорить саме співчутливість і бачення перед собою людини. Так, вона грязна, так, вона якась не така картинка. Але їх можна помити. Якщо її помити, причесати, напарфумити, вона буде такою ж самою людиною. А може, і взагалі там дуже симпатична особа поховається. Ну, це правда. Вони такі ж самі люди, з такими ж самими потребами, але іншим стилем життя і іншим оточенням. Навіть сьогодні, коли їхала в автобусі на зйомки, я бачила дуже цікаву картину, де люди, частина з них безхатьки, частина, можливо, наркозалежні, я не знаю, але дуже схоже. Але суть в тому, що вони один одному дуже швидко допомогли. Там щось підняли, стільчики, там провезли візочок, там інваліда вивезли, побажали доброго дня. В них є теж життя, і вони теж відчувають емоції, вони теж радіють, вони теж насолоджуються по-своєму, так, не так, як ми. Але вони теж мають право на це. І інколи, як не грубо це звучить, але це вибір людини теж. І, знаєш, така думка ще прийшла, що хто був в Індії, той не лякається Вінніпега. Там правда. Нам потрібно поїхати в Індію, побачити, що буває гірше. Це всі мої запитання до вас на сьогодні. Дякую вам за таку інформативну бесіду. Я впевнена, що багато хто знайшли відповіді на свої запитання. І наостанок мені би хотілося ще попросити вас, аби ви поділилися, де можна звернутися в Канаді за психологічну допомогу. Можливо, ви можете надати якісь посилання чи ресурси, куди можуть звертатися українці. Так, ми підготуємо і поділимося з тобою, тому що говорити так складніше потім знайти. А так, якщо буде посилання, це буде, я думаю,
більш продуктивніше. Такі підтримки є, і я хотіла б сказати ще такий факт, що якщо ви працюєте фултайм, у вас є бенефіти, ви можете запитати, чи є ваші бенефіти розширені на психологічну допомогу. Найчастіше так. Просто ви можете про це не знати. Запитайте і попросіть направлення у свого сімейного лікаря. Потім ви переходите на такий сайт і обираєте із ряду психологів, дивитесь, якою технікою вони працюють, який в них підхід. І якщо пошукати, то я більш ніж впевнена, що можна знайти уже україномовного психолога і попрацювати. Вам оплатить це ваша робота. Невже це не круто? Мені здається, це класно. І навіть ради свого досвіду, щоб розвантажити свою нервову систему або прийти до якогось кращого результату, варто звернутися. Є чати підтримки в Телеграм, де психологи надають консультацію українцям різних категорій, різних місцезнаходження, без різниці, де ви є. То це не лише для України. А якщо ви переїхали і у вас якісь є питання тривожності, нестабільності і так далі, ви можете попросити про безкоштовну допомогу. І я знаю, що цей чат працює, тому що коли я сюди приїхала, я дуже багато ділилася цим посиланням, правда. І потім отримувала підтвердження, що дякую, ми дійсно попрацювали 2-3 рази, і мені стало легше, і я видихнула. Це дівчата, які дійсно приїхали, одна мама із дитиною, або приїхали із бойових дій, їм потрібна допомога. Вони самі не можуть це все пережити, і це варте поваги, коли людина звертається до допомоги. Дуже дякую. Тоді шукайте, глядачі, ці усі посилання в описі під це відео, так, користуйтеся цими ресурсами. Дякую, що ти про це сказала. Я дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Була дуже цікава інформативна бесіда. І від себе лише наостанок додам, що величезна кількість людей взагалі не робили ніколи нічого подібного. Не було в них досвіду імміграції, тому те, що ви зробили цей крок, це вже багато про що говорить, бо говорить про вашу таку незламність, силу духу і віру в себе. Тому дякую вам за ці поради. Я хочу, аби імміграція, адаптація наших глядачів була, тепер точно буде, знаєте, тепер точно буде набагато приємніше. В них тепер є і знання, і практики, і ресурси. Ми їх підготували такий пак цілий для їх успішної адаптації. Я вам дуже дякую. І дякую, звичайно, за перегляд, що були з нами до самого кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Якщо у вас залишилися коментарі до психологів з теми адаптації, ви можете написати їх в коментарях під цим відео. І я просто зараз попрошу Сніжану та Юлію долучитися до бесіди і дати відповіді на запитання наших глядачів. Так, звичайно. Так, звісно. Супер, я вам дуже дякую. Дякую за запрошення. І для нас це теж сміливий крок, звичайно, вийти з тобою в ефір. Дякую за досвід, теплий прийом, тепле відкрите серце. Клас. І, звичайно, я би дуже хотіла, насправді, продовжити з вами тему психології, тому що для іммігрантів є ще багато тем, які можна розглянути, і це така бездонна кількість і про стосунки, так, і багато інших тем, тому я... Чекаємо реакції вашої активності в коментарях. Пишіть ваші запити, цікаві теми, які вас цікавлять. І ми обов'язково, думаю, зустрінемося знову в цій студії для запису ще одного випуску. Тоді до зустрічі. До зустрічі обов'язково. Дякую за перегляд і побачимося у наступних випусках подкасту у Канаді вже за тиждень.